Календарний рік добігає кінця. За цей час можна встигнути не лише вирішити всі свої справи, а й піти у відпустку, якщо впродовж року у вас не було можливості цього зробити. У часі карантину працівникам неабияк важливо, щоб їхні умовно-відпускні права також ніхто не порушував. Не може бути примусово вас відправлено у відпустку за власним бажанням без збереження заробітної плати. Це теж дуже важливо, на це треба звертати увагу, тому що це тільки за бажанням працівника. І ця відпустка, власне, не складається от в цей основну щорічну відпустку. На кожному підприємстві чи організації є свій графік надання відпусток. І в нього мають вкластися як працівники, так і роботодавці. Якщо особа за 2 роки жодного разу не оформляла такий відпочинок, то може претендувати на грошову компенсацію. Перенесення відпустки на інший період, визначений графіком відпусток, допускається лише за взаємною згодою роботодавця і працівника. Ясна річ, може бути на підприємстві там певна виробнича необхідність, коли роботодавець не може відпустити, допустимо, працівника відпустку. В будь-якому випадку потрібна його згода працівника. Також у Кабміні на початку грудня змінили порядок обчислення середньої заробітної плати при нарахуванні компенсації чи коштів за невикористану відпустку. Відтепер обчислення цих умовно-відпускних поширюватиметься не лише на найманих робітників установ чи підприємств, а й на ФОПів та їхніх працівників. Зокрема, в постанові внесено зміни в тій частині, що тепер не передбачено буде проведення коригування середньої заробітної плати. Допустимо, якщо брався обліковий період там 12 місяців, нарахували працівникові середній заробіток, а потім протягом періоду виплати цієї середньої заробітної плати було підняття, допустимо, посадових окладів. Окрім того, відтепер при розрахунках відпускних враховуватимуть премії, винагороди чи навіть зарплату, нараховану за час роботи у виборчих комісіях. Валерія Паненко, Юрій Аворський. Правда тут, Львів.